Прихисток. Держава компенсовує вартість комунальних платежів українцям, які поселили у свої оселі тимчасово переміщених осіб. З 28 березня приймати документи на відшкодування почали у франківських ЦНАПах. На сайті ЦНАПу розміщена інформація, де можна завантажити заявку. Так само така інформація, пакет документів є у всіх наших центрах надання адміністративних послуг з покроковою інструкцією. Фактично, яка процедура? Людина повинна заповнити заявку перше, повідомити орган місцевого самоврядування, тобто ЦНАП, про те, що вона приймає внутрішньо переміщених осіб. Другим етапом буде, що людина буде звертатися і подавати до нас інформацію про те, хто там зареєстрований в них є. Власники житла, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримують гарантовану державну підтримку в розмірі 450 гривень на місяць за кожну прийняту особу, незалежно від віку, для компенсації витрат на комунальні послуги. Обов'язкова умова, що ці люди мають проживати безкоштовно. І ще важливим моментом є те, що мають звертатися виключно власники чи співвласники житла. Компенсація буде нараховуватися за підсумками кожного місяця, тому до 5 числа потрібно один із ЦНАПів подати відповідну заяву. У ній вказати рахунок, на який відшкодовуватимуть кошти. У ЦНАПі дуже зручно це робити, люди можуть спокійно прийти, отримати роз'яснення. Також ми також будемо допомагати, вже допомагаємо зареєструватися в Дії. Той, хто, ну, скажімо, не вміє користуватися або, можливо, старшого віку, це є дуже важливо, що все в одному місці і все можна отримати. Ну і крім того, стати на облік – це теж дуже важливо для того, щоб ми працювали і в соціальному напрямку, і зараз велика кількість закуплена допомоги для внутрішньопереміщених осіб і також для наших жителів міста Івано-Франківська. Це також можливість постійно отримувати цю допомогу. У випадку, якщо хтось із внутрішньопереміщених осіб виселився або прийняли інших людей, необхідно знову в один із ЦНАПів подати заяву із підтверджуючими документами. Всі заяви по даній програмі будуть подавати власники житлових приміщень. І відповідно, вони будуть нести найбільшу відповідальність за достовірність тих даних, тієї інформації, яку вони будуть подавати. Тому що, скажімо, власник, подаючи заяву, буде вказувати прізвище, ім'я по батькові, буде вказувати інші реквізити внутрішньопереміщеної особи. І далі ми будемо йти за необхідності і перевіряти, чи дійсно ці внутрішньопереміщені особи там проживають. Сума компенсації сплачується за кожен людину день на рівні 14 гривень 77 копійок. У мене проживають переселенці з міста Маріуполь. Я надаю їм житло, з телебачення дізнався про те, що буде компенсація тим на комунальних послуг, кого проживають. Звернувся, все було легко, просто, зрозуміло. Невдовзі оформити компенсацію можна буде і через застосунок Дія.